Pojedni Господи, Ваше мото? А ми Господи, не прости, а ми Господи, боюй. Відпочинок з Богом для дітей із Львівської катедри. Впродовж тижня у парафіяльному душпастерському осередку в селі Любеля біля Львова відбулося таборування, якого гаслом стали слова «Острів переможців». Головною темою усіх зустрічей були умови доброї сповіді. Товаришували дітям у цій подорожі до духовної перемоги над гріхом душпастері катедри отець Іван Тимань та отець Роман Брода разом із семінаристами Вищої духовної семінарії Святого Йосифа, а також сестра Лідія Зимбович та пані Вікторія Компанович, які опікуються дітьми протягом шкільного року на парафіяльній світлиці. Центральним пунктом кожного дня у таборі була свята меса. Крім того, діти мали тематичні заняття і катехези. Не бракувало і розваг, цікаві квести, творчі заняття і руханки на свіжому повітрі, спортивні ігри та інтеграційні танці. Все це допомагало дітям відпочити в доброму гуморі і в цей непростий час війни відчути безтурботність дитинства. Тут займаюся гвізданням. І на цей гвізд діти прибігають. A ten gwizdek, można powiedzieć, że jest władzą na tej terytorii, nie, bo nikt nie ma prawa gwizdać, tylko ja. I każdy program zaczyna się od tego, że zbieramy wszystkie dzieci w jednym miejscu. Jesteśmy w wspaniałym miejscu, gdzie można zostawić te blukowiska, sypialnię Lwowa i wyjechać chwilę, zobaczyć naturę, zobaczyć przyrodę, odpocząć w dobrej atmosferze. A to jest miejsce Lubele, to jest ośrodek duszpasterski parafii katedralnej, parafii Miłosierdzia Bożego Wrzęsnej, gdzie księża i parafianie dbają o to, żeby dzieci mogli tutaj latem odpocząć. Przyjechałam tutaj jako animator. Bardzo mi się tutaj podoba. Bardzo jestem zadowolona z tego, że księża, klerycy, siostra są bardzo zaangażowani w to, żeby dzieci naprawdę fajnie odpoczęły. Bardzo się starają. Także kucharze bardzo smacznie gotują, co się bardzo podoba dzieciom. Przyjechałam tutaj na odpoczynek. Mówię od razu, najwięcej z animatorów mi podoba się kleryk Vlad. Mi tutaj bardzo się podoba. Tutaj bardzo wesoło. Nigdy nie jest smutnie. Daj mi dobrej pastyr, niczego nie boję się. Podywak zielony wodzić mnie. Jak kilku ludzi, ksiądz Aleksandra, pani Witola, także naszą sąsiedkę, jaka... Господь милосердивший, став над нею. Боями Господи, боями Господи, не прости, а ми Господи боями. Нас усі бояться, з нами всі веселяться. Браво! Друга група яка? Небесні риби! Ще раз! Небесні риби! Наш девіз? Риби! Бере! Риби! До неба! Риби!